Фахівці північного гірничо-збагачувального комбінату у центрі зайнятості зустрілися з потенційними працівниками підприємства. Роботодавці розповіли про затребування на виробництві професії, умови роботи, оплату праці та соціальні пільги. Ми пропонуємо прийом в качестві учніка і вже одразу ж по отриманню оплати в районі 90% окладу чек паралельно працює і паралельно отримує вже заробітну плату. Тобто він вже розуміє, що робоче місце вже за ним. Поэтому какая эффективность? Эффективность на самом деле достаточно большая. Первое – это информированность. Люди должны знать, где в городе присутствие можно найти достойную работу. На ярмарах запросили 40 безробітних, які шукають роботу через службу зайнятості. Відвідувачі цього заходу мають можливість скористатися і безпосередньо задати ті питання, які їх цікавлять, або зарплати праці, або з умов праці, безпосередньо представникам кадрових служб. На сьогодні ярмарок вакансій є однією з таких найбільш результативних форм. Валерій Кожухар, Артем Мельник, програма «Цей день».